Телеканал «Експорт» вітає всіх шанувальників українського хокею на льодовій арені «Альтаїр» у Дружківці. І тут сьогодні ми з вами подивимось наживо останній поєдинок в рамках 29-го туру української хокейної ліги «Парі-матч», в якому Донецький Донбас зіграє проти білоцерківського «Білого Барсу». Тож гра в нас розпочалася і перша ланка Донбасу. Про Богдана Дяченка ми вже згадали. Пара захисників Юрій Сільницький, четвертий. Білий Барс приїхав сюди ж на льодову арену «Альтаїр» до Дружківки. Трапилося це трохи згодом про цю історію, тому що в нас рахунок відкрито. Донбас доволі швидко закидає. Ось так, не було в нас небезпечних моментів, але ледь не перша атака Донбасу стає результативною. Ну і відзначається в нас 14-й номер донечан Олександр Костюков. Давайте дивитися на повторі за цією атакою. За воріт передача на п'ятак. Ну і тут дозволяють розстріляти свого голкіпера Барси. Не підстрахували тут голкіпера, захисники якось розгубилися і націлені на атаку на ворота суперника гри від своїх улюбленців. Зараз є кидок, Дяченко перед собою на добивання жодного з хокеїстів «Білого Барсу». І ось ця контратака, про яку ми щойно говорили. Ні, не вдається прокинути повз Кирило Кучера. Але Барси тут через пильну гру повертають ігровий знаряд собі. Незручний який кидок. І тут жорсткий прийом за воротами, здається, що від того ж таки Кирила Жовніра. П'ятий номер не дозволив команди. Ну і, схоже, ви знаєте, що після невдалого початку «Білий Барс» почав виглядати більш впевнено, але зараз все ж таки пропускають. Все ж таки рахунок в нас стає 2-0. Ну і Разумов в нас відзначається. Їде приймати привітання від своїх партнерів. Потужний кидок від Сільницького, від синьої лінії. І на добиванні Разумов. Це його перша шайба за новий для себе клуб. Щойно зіткнувся із Костюковим, але все в межах правил. І от зараз в Барсів є можливість провести свою першу атаку. На п'ятаку не вдається Дяченка переграти. І тут знову ж таки, дуже все по-чоловічому, тому що буде дуже важко грати «Білому Барсу» без свого лідера, капітана та найкращого бомбардира. Ну і зараз пропускають третю шайбу «Барси». Розчарований в цьому епізоді Кирило Кучер, але що поробиш, дуже класний кидок вийшов в Артема Половкіна, і в ближньому куті вдається переграти першого номера білоцерківців. Радіють вболівальники. Давайте дивитися на повторі. Легка передача проходить. Нічого дуже важкого тут вигадувати не довелося російському форварду донечан. І просто кидок під пасткою Кирила Кучера. Це 3-0. Командою з найменшою кількістю закинутих шайб, але так тишком-нишком на першому місці зараз команда Дмитра Підгурського йде. Ну а в нашому матчі стає рахунок 4-0. І схоже, що донечани продовжують домінувати, і це їм допомагає реалізовувати свої моменти. Зараз бачимо ми, як закидає шайбу Ілля Смірнов. Суттєва результативна пауза була у грі цього нападника, і зараз і його прориває. Сьогодні свою першу шайбу закинув Разумов. Лісников. І 5-0. 5-0, і це дубль Максима Разумова. Він знову ж таки відзначається у воротах своєї колишньої команди і доводить рахунок в сьогоднішньому протистоянні до розгромного. Давайте дивитися. Ось таке накидання на п'ятак. Не зреагував на цей епізод з першого моменту Кирило Кучер. Відпустив шайбу, перед собою її відбив. Ну і це все, що було потрібно для
Вісімки Донецького Донбасу Разумов оформлює дубль. Ну і знов шайба опиняється в сітці воріт білоцерківців. Це вже Олександр Качула отримує ігровий знаряд за свою спину. І рахунок стає 6-0. Кидок від синьої лінії, шайба в воротах, 7-0. Не побачив, схоже, що цього китка Олександр Качула. Ну і починає все вдаватися зараз хокеїстам Донбасу. Схоже, що вперше, здається, в цьому матчі ось такий кидок від синьої лінії влучає в ціль. І дійсно тут блокували голкіпера, але все в межах правил, лише кут огляду цього моменту був незручний для Качули, і шайба опиняється за його спиною. Рахунок стає вже 7-0. Закинута шайба на рахунку Юрія Сільницького. І ще один ігровий знаряд опиняється в сітці воріт. Ну, все, посипалися зараз барси. Чи все ж таки судді скасовується взяття воріт? Зараз будемо розбиратися. Непорозуміння на обличчі Лугового. Він відправляється до штрафного боксу. Все ж таки перед тим, як відправити шайбу в сітку воріт, схоже, що правила були порушені. Так, проштовхнув Луговий. Ну а де ж тут порушення? Так, бачимо ми одразу рух від арбітра, що взяття воріт не зараховано. 7-0. Донецький Донбас сьогодні здобуває 3 очки. Знов випереджає Кременчук за додатковими показниками в турнірній таблиці і виходить на другу сходинку. Херсонський Дніпро знаходиться на відстані 5 очок. Получилась дуже цікава гра. Ми, звісно, дуже розстроєні результатом. Ну, 7-0 многовато, но можно поздравить Донбасс с победой, а нам не в чем упрекать наших ребят. Они сражались, они бились, они настроились, они играли с первой до последней минуты. Что касается игры, хороший матч боевой. Единственное, чуть не понравилось, грубоватое начало было. Ну, можно так сказать, удержали себя в руках, сыграли в хоккей правильно.